Працівники служби 101 вкотре змагалися за першість у своїй справі. 16 липня у Вінницькій області пройшов традиційний огляд-конкурс місцевих пожежних команд. 15 районів було представлено в Якушинцях, аби в черговий раз довести свою готовність рятувати у будь-який момент. Змагалися підрозділи, які знаходяться на балансі сільських, селищних та міських рад, а також добровольці сільгосппідприємств. За словами головного рятувальника області Руслана Шевчука, підтримувати такі пожежні частини означає убезпечити віддалені населені пункти від пожеж. Сьогодні ми маємо з вами можливість побачити, що приїхало 15 районів. Тому 5 черговий раз переглянути і ті, що професіонально переглянути різноманітну кількість всіх напрямків щодо технічного огляду автомобіля, щодо форменого одягу особового складу, перевірити фрагменти нормативів, підказати багато чого. І результат має бути один, що ми не маємо права помилитися ніде під час жнив, відповідно, в нашій повсякденній діяльності. Змагання проходили у два етапи. Перша частина заходу полягала в комісійному огляді стану пожежної техніки. Під час другого етапу учасники конкурсу виконували вправу оперативне розгортання від пожежного автомобіля. Впродовж усього дня рятувальники доводили свою майстерність в умовах, що були максимально наближеними до бойових, та демонстрували неабияку спритність та вміння. В першу чергу це має бути чітка взаємодія нашої служби і органів місцевого самоврядування. Якщо дійсно понаблюдати, є у нас такі райони, де взагалі жодної пожежі не було на протязі 3 місяців, 4-5, то це одне питання. Але вона може бути, та пожежа. І вони виїжджають не просто на пожежу, вони виїжджають на різноманітні напрямки різноманітного ЧП. Чи то корова провалила через крізь люк, чи то будь-що, будь-яка взагалі. Тому вони не просто пожежники. Вони і пожежники, і рятувальники. За результатами обласного етапу конкурсу на кращий підрозділ місцевої пожежної охорони перемогу здобули пожежники із села Стрижовки Вінницького району. Друге місце посіла добровільна дружина хлібоприймального підприємства з міста Бар. На третьому опинилася місцева пожежна команда села Комсомольське Козятинського району. Переможці отримали не тільки дипломи та цінні подарунки, а й обмінялися досвідом, що неабияк важливо у їхній нелегкій справі.